Вітаю на нашому детальному розборі. Сьогодні у нас щось дійсно цікаве – справжні майстер-класи з комерційної стійкості електромереж. Ми детально препаруємо багаторівневу енергетичну систему, яку спроєктували для ветеранського простору в Бучі. Насправді, це просто ідеальний кейс того, як створюється абсолютна енергонезалежність під ключ. І що найголовніше, це блискуча демонстрація того, чому саме такі безкомпромісно надійні рішення сьогодні буквально життєво необхідні для виживання та стабільної роботи будь-якого сучасного бізнесу. Отже, поїхали. Знаєте, створення справжньої енергонезалежності ніколи не починається з покупки обладнання. Воно починається ось так – з надзвичайно детального комп'ютерного моделювання. Це критично важливий об'єкт, який просто не може дозволити собі залишитися без світла, що б там не відбувалося із загальною мережею. І саме такий глибокий, професійний підхід на найпершому етапі проєктування гарантує, що після здачі об'єкта все працюватиме як швейцарський годинник. Усе розраховується буквально до міліметра, щоб витиснути максимум ефективності з кожного квадратного метра площі. Щоб зрозуміти всю логіку цього проєкту, ми розберемо його як стратегію багаторівневого захисту. Пройдемося по кроках. Спочатку оцінимо фундамент надійності, потім розберемо перший рівень – сонячна генерація, далі зазирнемо в другий рівень – батарейний резерв, оцінимо третій рівень – дизельний запобіжник і наостанок підіб'ємо підсумки в розділі «Економіка незалежності». Отже, крок перший – фундамент надійності. Перш ніж пропонувати інженерні рішення, нам треба чітко зрозуміти масштаби навантаження. А базовий виклик, тут скажу я вам, просто величезний. Прогнозується, що цей об'єкт споживатиме близько 400 тисяч кіловат-годин енергії щорічно. Це шалені обсяги. І щоб гарантувати 100% стабільність при таких апетитах, потрібен глибоко продуманий дизайн суто комерційного класу. Жодні домашні інвертори чи напівміри тут просто не витягнуть. Потрібен винятково жорсткий промисловий підхід до проєктування енерговузла. Переходимо до рішень. Рівень перший. Наша сонячна генерація – це перша лінія оборони, яка одразу суттєво знижує залежність від мережі. Погляньте, це дахова система з піковою потужністю 36,9 кВт. І тут є одна дуже крута деталь. Використовується надзвичайно міцна баласна система кріплення з бетонними обважнювачами. Чому це так важливо? Тому що вона ідеально підходить для плоских дахів комерційних будівель. Це означає 0 дірок у покрівлі. Абсолютна герметичність, дах цілий і неушкоджений, але при цьому конструкція настільки надійна, що витримує будь-які вітрові навантаження роками. Щодо заліза, вибір обладнання тут повністю продиктований вимогами комерційної надійності. Тільки уявіть, 60 надсучасних високоефективних панелей Longi на 615 Вт працюють у парі з потужним 30-кіловатним гібридним інвертором DE. Цей хлопець бере на себе всю найважчу роботу. Це реально золотий стандарт комплектації на ринку, який гарантує, що система просто буде стабільно працювати, без збоїв і без потреби постійно викликати сервіс. І головне – результат. Цей перший рівень захисту надійно генерує понад 40,2 МВт-години потужності щороку. Це не просто красива цифра. Це величезна частина базового навантаження, яка тепер покривається виключно безкоштовною енергією сонця. Для бізнесу це дає колосальну фінансову прогнозованість, ви більше не залежите від постійних стрибків тарифів і точно знаєте, чого очікувати від своїх рахунків. Але ж сонце світить не завжди, правда? Тому нам потрібен рівень другий – резервне живлення від батарей. Це той самий безшовний міст, який тримає все, коли мережа раптово зникає. Основа цього безперебійного резерву – масивний блок акумуляторів ємністю аж 61,4 кВт-години. І зверніть увагу, це літій-залізофосфат. Цю хімію свідомо обирають для преміальних комерційних проєктів. Вона гарантує абсолютну пожежну безпеку, швидке заряд і має просто вражаючий термін служби – понад 20 років. Тобто ви інвестуєте один раз і маєте спокій на десятиліття.
Якщо перекласти ці сухі специфікації на реальні переваги, об'єкт отримує до 8 годин абсолютно безшумного, безперервного електропостачання. І знаєте, що найкрутіше? Перехід відбувається настільки блискавично, що сервери, освітлення та системи безпеки продовжують працювати без жодної секунди простою. Жодного ручного втручання, все працює самостійно. Але що робити, коли блекаут затягується на кілька діб? Сонця немає, батареї наближаються до нуля. Тут вмикається рівень 3 – дизельний запобіжник, наш ультимативний запасний план. Для таких екстремальних сценаріїв в проект інтегровано міцний 24-кіловатний дизельний генератор. Він змонтований професійно на спеціальних віброізоляторах і захований у захисний акустичний кожух. Тобто він надійний як танк, але при цьому не змушує всю будівлю вібрувати і не створює зайвого шуму. Це той самий рівень виконання, що відрізняє кустарні рішення від серйозних комерційних інсталяцій. І ось як вся ця магія працює разом. Система повністю автоматизована. Коли зникає світло, розумна автоматика АВР бере управління на себе. Вона бездоганно переводить живлення на батареї, безперервно моніторить їхній стан, і тільки коли це дійсно необхідно, сама запускає генератор. Об'єкт отримує 100% імунітет до блекаутів, а вам не потрібно тримати додатковий персонал, щоб бігати до рубильників. Ну і нарешті, найцікавіше для будь-якого власника. Розділ 5. Економіка незалежності. Давайте подивимось на фінансову ефективність. Комп'ютерне моделювання чітко показує, як суттєво ця система зрізає щоденне споживання з мережі. Особливо влітку, коли сонця багато, власна генерація буквально з'їдає величезну частину ваших рахунків. Це перетворює обладнання з простої страховки на активний інструмент оптимізації щоденних витрат підприємства. Дивіться, навіть при такому шаленому попиті у 400 тисяч кіловат-годин на рік ця конкретна конфігурація гарантує абсолютну самозабезпеченість на рівні понад 10% одразу зі старту. У масштабах такого об'єкта це означає, що всі критично важливі системи завжди і за будь-яких умов матимуть гарантовану енергію. Це справжня залізобетонна подушка безпеки для бізнесу. І ця автономність конвертується в дуже конкретні гроші. За підрахунками, лише за перший рік роботи ця система приносить понад 6 тисяч євро прямої економії. Це чистий прибуток. Абсолютно математично підтверджений доказ того, що професійні інвестиції в енергетику не просто захищають бізнес від катастроф, вони успішно окупають самі себе. Отже, дивлячись на цей рівень інженерної точності та надійності, який ми реалізували в Бучі, виникає лише одне логічне питання. А чи готовий ваш комерційний об'єкт до такої ж повної багаторівневої енергонезалежності? Побудова подібних рішень під ключ – це вже давно не просто тренд, це базовий інструмент виживання та захисту ваших інвестицій. Тож, якщо ви хочете, щоб світло у вашому бізнесі було завжди, можливо, саме час задуматися про власну енергетичну фортецю.